Українці одягають маски тварин та виють на публіці. Я люблю повити. Це розслабляє. Українці прикидаються чотирилапами та кидаються на людей на вулиці. Половина українського сегменту інтернету з острахом обговорює так званих квадроберів – людей, що прикидаються тваринами. Ну а інша половина… Так як моя кума перестала зі мною спілкуватися, бо я квадробер, я прийшла ось під її дом знайомитися. Привіт, я Арсен, і я, як і багато хто з вас останнім часом, дедалі частіше зустрічаю людей, у яких хочеться спитати… Ти що, я б***ся? Сьогодні ми нарешті з'ясуємо, це з нами щось не так, чи з навколишнім світом. Вітаю! Ви дивитесь новий випуск мого сатирично-багатостраждального блогу «Цирк». За попередні два тижні цей ютуб-канал пережив все від відключення монетизації до навали бабусь. Бабусі, я вас люблю. Тому так, останнім часом я і сам почав замислюватись про те, чи не податися у квадробери. Тож, будь ласка, підтримайте цей випуск лайком та коментарем, а канал – підпискою. І давайте нарешті розбиратися, що з цим світом не так. Отож, осінь 2024-го. Нічого, окрім Третьої світової війни в центрі Європи, не віщує біди. Українці, здається, звикли вже абсолютно до всього. Але тут… В інтернеті починає з'являтися дедалі більше відео ось такого характеру. Всі починають обговорювати квадроберів, субкультуру, в рамках якої треба прикидатися твариною і ходити на чотирьох кінцівках. Що ж, це дуже актуально. Чудова відповідь загрозам, на порозі яких опинився цей світ. Це однозначно врятує всіх і від російсько-нацистської окупації, і від можливої ядерної війни, і від повстання штучного інтелекту, ну і, звісно ж, від глобального потепління. Побачивши квадроберів, я не знав, на кого мені злитися більше. На Захід, який навіснів з розкошів і вже не знає, який ще культ собі придумати. Чи на китайську диверсійну мережу TikTok, де все це розповсюджується швидше, ніж будь-яка пандемія. Чи тож злитися на нас самих, на нас, які на все це ведуться. В моїй бульбашці приблизно 70% мемів та 20% тіктоків і рілзів стосуються саме квадроберів. Оказується, в нас в країні немає що робити. Скажу чесно, ані часу, ані настрою розбиратися в цій темі не було. Ну і щоб не тріпати нерви собі і не сваритися з іншими українцями та українками іще й на цьому підґрунті, я вирішив робити вигляд, що нічого такого не відбувається, і просто проігнорувати це явище. Але ж тут з'явився чорний летючо-водоплавний квадробер, більш відомий в народі як чорний лебідь. І з'явився він не де-небудь, а в небі над Мордором. Буквально за перші кілька тижнів хвилі популярності квадроберів у Росії мешканці великої і високодуховної держави розпочали на них масове полювання. Спочатку квадроберів по всій Росії почали лупцювати перехожі. Потім їх стали публічно травити так звані зв'язди шоу-бізнеса. Ну і зрештою, почувши гвалт серед плебса, из преисподней снисходительно выглянули отдельные представители российской власти. Подивившись на все це, і, звісно ж, недовго думаючи, вони одне за одним почали видавати креативну ідею, яка, як і в будь-якій незрозумілій ситуації, в Росії полягає лише в одному. Немедленно запретіть! Психушку і в тюрму, щоб духу не було близько. В цей момент я зрозумів, мабуть, я був неправий. З високою ймовірністю квадробери – це дуже достойні люди. Як мінімум, це питання треба достеменно вивчити, а вже потім робити якісь висновки.
Та перш ніж я поділюся ними з вами, я хочу нагадати, що Creator Studio в центрі Києва – це місце, де вас чекають незалежно від того, квадробер ви чи ні. Тут ви зможете бути собою під час зйомки і насолоджуватися результатом після неї. Я от один раз ходив на фотосесію і цілий рік ці фотографії пощу. Щасливий, наче велетенський квадробер з бивнями та хоботом. Бронюйте свою локацію за посиланням в описі. Отож, в ході свого дослідження я з'ясував, що квадроберство зародилося у 2000-х в Японії. Тамтешній школяр на ім'я Кенічі Іто постійно переживав глузування з боку інших дітей, які називали його зовні схожим на мавпу. Та замість ображатися, він почав вивчати, що позитивного може бути у такому порівнянні. І коли одного разу він побачив у зоопарку, наскільки швидко мавпа може пересуватися на своїх чотирьох кінцівках, він вирішив і сам такого навчитись. Так би мовити, отримати суперсилу від цієї тварини. І уявіть собі, згодом цей хлопець встановив світовий рекорд із бігу навкарачки. Більше того, його досягнення та фізична форма привернули увагу фітнес-тренерів, які почали впроваджувати рухи тварин в йогу, в пілатес, в стретчинг і так далі. Оце і отримало назву квадробіка, що розшифровується як аеробіка на чотирьох. Але погодьтеся, коли чуєш слово квадробер вперше і ще не знаєш, що воно означає, то звучить воно доволі грізно. Одразу уявляєш собі, що квадробер – це якийсь велетенський дрон, від прольоту якого хитаються дерева, який може скинути на ворожі окопи до півтонни вибухівки. Тому коли з'ясовуєш, що квадробери – це люди, які уявляють себе тваринами і бігають одне за одним на карачках, смішно стає автоматично. Саме із цим я пов'язую таку кількість мемів в українському сегменті інтернету. Мемів, присвячених руху квадроберів. За нинішніх, так би мовити, обставин, поява людей, які прикидаються тваринами в Україні, виглядає, м'яко кажучи, парадоксально. Тому українці спершу почали жартувати і називати квадроберами своїх домашніх улюбленців, а потім ще й згадали, що і самі свого часу належали до цієї субкультури. Кожне свято в дитячому садочку – це максимально яскравий зліт квадроберів різного штибу. До речі, щодо костюмів. Засновник руху японець Кенічі Іто костюм тварини, на відміну від мільйонів своїх послідовників, не вдягає. Найжорстокіші з вас запитають, та навіщо йому ще костюм? А я запитаю у відповідь, ви нормальні? З ким я зв'язався? Боже. Ладно, давайте серйозно. Різниця між Кенічі і його послідовниками по всьому світі дійсно існує. Бо він, на відміну від більшості квадроберів і квадроберок, вже дорослий. І на відміну від них, він на повному серйозі ідентифікує себе як мавпу. Це не просто його розвага, але й його заробіток і його спосіб життя. А от більшість квадроберів, які є підлітками, в рамках цієї субкультури, скоріше, тягнуть прикол. Більшість із них не мають такого досвіду, як той, що пережив Кенічі, і не відчувають себе тваринами аж настільки. Для більшості з них це гра, яку вони з часом переростають. Окрім гри, це ще спосіб утворювати групи з однодумцями і, звісно ж, демонструвати світові підлітковий протест. І як би мені не хотілося розповісти, що взагалі-то в наш час всі нормальні підлітки не бігали на карачках, а займались спортом, ходили до музичної школи, а хтось, як я, одразу по двох спеціальностях. Але треба бути чесним із собою і визнати, що у вільний від всього цього час я також розмальовував і рвав власний одяг, вважаючи себе то репером, то рокером, то ска,
то вуличним художником. Крім того, ми з однокласниками до 15 років на повному серйозі уявляли себе персонажами саги з Гаррі Поттера. А з сусідами ми грали в козаків-розбійників до 18 років. Чим займались в цьому віці ви? Я навіть боюсь уявляти. Жартую. Навпаки, я б залюбки прочитав про це в коментарях. Словом, діти, підлітки, квадробери, які не шкодять собі та іншим, в мене викликають співчуття та розуміння. Особливо українські квадробери, бо ж через повномасштабну війну значна частина наших дітей недоотримують увагу від дорослих. І це спосіб домогтися у цієї уваги. Принаймні, так каже професійний психолог і психотерапевт, з яким я проконсультувався перед тим, як випустити це відео. Але ж є і ті, хто лякає перехожих та зносить велосипедистів. Цей делікатний випадок стався в Миколаївській області. Бідна дитина настільки уявила себе кицькою, що виповзла на дорогу і не помітила здоровенного мужика, який проїжджав на велосипеді. Кажуть, внаслідок конкретно цього ДТП ніхто серйозно не постраждав. Але загалом, погодьтеся, ситуація страшна, бо цією дорогою, як бачимо, їздять і автомобілі. В цьому плані квадроберство дійсно може стати небезпечним захопленням. Маска на обличчі, плюс бурхлива дитяча уява, плюс пересування в незвичний спосіб – усе це множить ризики під час пересування квадробера чи квадроберки вулицею. Тож, на мою думку і на моє глибоке переконання, такі ігри біля проїжджих частин та навіть на тротуарі точно варто заборонити. Я щось не пригадую, щоб у нас було прийнято грати у футбол, баскетбол або займатися будь-яким іншим видом спорту посеред дороги. Тож і квадробіка, як спорт чи вид фізичної активності, не має ставати винятком. Ну і звісно, ви скажете, що це ще не єдиний ризик для українських дітей. Хтось із них нафантазується і переросте, а когось реально може пупаяти, і він чи вона на все життя залишиться козою, свинею чи мавпою. І отут ми переходимо до наступного етапу, який називається тиріанці. Якщо квадробери – це ті, хто акцентують увагу саме на спортивній частині, тобто пересуванні на чотирьох кінцівках, то тиріанці або тиріантропи – це ті, хто відчуває реальний зв'язок із тваринним світом, а не просто займається спортом. І отут, як кажуть фахівці, усе може бути значно серйозніше, ніж в дітей. Це може бути як гра, так і спосіб відвернутися від нестерпної для людини реальності, а також це може бути і психічний розлад. Кожен випадок треба розглядати окремо. Але поки це не розповсюджується планетою як вірус, боятися таких людей, а також того, що ви або ваші близькі раптом перетворитесь на щурів, боятись не варто. Якщо тиріанством вже захоплюється важлива для вас людина, варто спробувати розібратись в причинах такої поведінки. З високою ймовірністю це спосіб пережити непрості обставини, в яких, давайте відверто, ми всі зараз живемо. Але якщо йдеться про серйозні розлади, варто, звісно, запропонувати свою допомогу. Загалом, у тому, що подібні речі стають модними, саме в такий, здавалося б, непідходящий для цього час, в розпал війни, в цьому немає нічого дивного. І тим паче, в цьому немає провини самих квадроберів і тиріанців. Втеча від реальності – це нормальна реакція людства на всі війни. Толкін саме так під час Другої світової написав сагу «Володар перснів». Хроніки Нарнії були опубліковані через 5 років після завершення Другої світової війни, але описувані події відбуваються саме в її розпал. Тож якщо вам досі радикально не подобається квадробінг чи тиріанство,
переходьте за першим посиланням в описі. Якщо ви нейтрально або позитивно ставитесь до квадроберів, то тим паче я запрошую вас за посиланням. Нехай російські окупанти отримують відплату за те, що українські діти вимушені рости під час війни. Ну і звісно, я прошу вас підтримати цей випуск вашими лайками та коментарями, а канал підпискою. Нехай живе українська сатира та український квадробінг. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!